Дорогі друзі, брати, сестри, помісна церква, всі, хто доєднується до нас зазвичай цього вечора, буднього вечора, можливо, хтось втомлений, але знає про те, що у нас є такий ефір, такий вечір, який ми назвали «Співайте разом з нами для слави Божої». Тобто ми пропонуємо не тільки ми співаємо, а разом співаємо. І це об'єднує, це будує, я думаю, що ні для кого це не секрет, що пісня збудовує так само якось невидимо Господь через Святий Дух у пісні нас збудовує, піднімає наш дух, радість приносить. Тому хай Господь благословить. Я хочу представити нашу групу, це з нашої церкви, браття, можливо, не раз, не два ви чули, бачили у наших загальних служіннях. І так само сестра Наташа, і ще брат нас є, то хай Бог благословить нас всіх разом. І я так само хочу наголосити, що ви бачите номер телефону. Будь ласка, давайте мати це спілкування, воно зробить наш ефір живішим, коли ви прислете нам якесь повідомлення, чи то побажання, привітання, добре слово, чи то нужду ви маєте, можливо, вам не до співу. Ви думаєте, що серце розбите, руки опущені, ви маєте потребу? Напишіть нам, ми всі разом, оцей великий хор, який доєднається всі разом, ми принесемо слова в молитві до Господа за вас. Господь потішить, Він знає, як це зробити. Тому зараз я закликаю всіх, хто є біля екранів, давайте піднімемося на ноги. І ми звершимо молитву, помолимось, попросимо Бога благословіння на цей час, на цей ефір, і подякуємо Йому, що Його благодать обновилася і цього ранку до нашого життя. Хай Господь нас усіх благословить. Молимось. Боже наш святий, ми дякуємо Тобі, Христос, за Твою благодать. Господь, у цей робочий день, хто прийшов додому, повернувся втомлений, Господь, хто, можливо, десь в дорозі ще, можливо, хтось іще на роботі. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою охорону до кожного із нас, до наших діток, до наших сімей, родин, церков. Слава Тобі, Боже! Ми цей вечір посвячуємо для Твоєї слави, Господь. Дуже багато і різних людей, і з різних міст ми доєднаємося в один великий хор і хочемо принести Тобі славу. Боже, цей вечір, цей час ми посвячуємо для Тебе. Ми хочемо співати для слави Твого імені, бо Ти того достойний. Серед цього часу непевного, незрозумілого, все одно Ти нас бережеш, все одно Ти нас благословляєш, Ти проводиш нас за руку, Ти нас підкріпляєш, і ми Тобі щиро за це вклоняємось і дякуємо. Господь, благослови, навідай тих, хто опустив руки, хто розбився, хто втомився, хто несе ношу, чи то хвороби, чи то якісь випробувань, спокус, і дуже втомився, Боже, підтримай. Нехай натхнення від Святого Духа прийде через ті пісні загальні, які ми всі знаємо. І, Господи, підбадьор наш дух, щоб ми разом співали і прославляли Твоє святе ім'я. Боже, в ім'я Твоє ми це хочемо звершувати. Тобі за все слава. Амінь. Друзі, першу пісню, яку ми розуміємо, яку ми пропонуємо, і я думаю, що ви всі її чули, ви всі знаєте цю пісню, але перше я хочу прочитати текст із Біблії. Сам Ісус Христос сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не лякається». Господь каже: «Я даю вам мир». Тому, друзі, співаємо разом. Мир вам, настав єднання вже час. Оцей великий гарний хор. Єднаємося, співаємо, прославляємо Господа. Мир вам, настав єднання вже час. Мир вам, і ми вітаємо вас. Мир вам, нехай любові лине спів. Мир вам і більше радісних днів. Мир вам, хай серце добрим стає. Мир вам, нехай не судить людей. Мир вам і вашим друзям, ворогам. Мир, браття, сестри, вам. Мир вам, браття, сестри, мир вам. Дуже просто друзям кажіть і ворогам.
мир вам, і з любов'ю щастя, і здоров'я, мир, браття, сестри вам. Мир вам, браття, сестри, мир вам, дуже просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, і з любов'ю щастя, і здоров'я, мир, браття, сестри вам. Мир вам, нехай вас Бог береже, мир вам, нехай ваш дім стереже, мир вам, зміцняє віру в кожний час, мир вам, не порох лишить хай вас, мир вам, нехай лунає весь час, мир вам, недовги лишать хай вас, мир вам, кінця не буде вашим дням, мир, браття, сестри вам. Мир вам, браття, сестри, мир вам, дуже просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, і з любов'ю щастя, і здоров'я, мир, браття, сестри вам. Мир вам, браття, сестри, мир вам, дуже просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, і з любов'ю щастя, і здоров'я, мир, браття й сестри вам. Друзі, знаєте, мир дуже цінний тоді, коли в серці тривога. Цінується тоді мир. Коли мир в душі, коли мир в родині, в сім'ї, в державі, то це ж блаженство. Це те, що прагне кожна людина. Тому, справді, хай Господь усіх благословить. Але не завжди так буває. Буває і по-іншому. Бувають і якісь частинки такі, дороги нашої земної нелегкі. Колись ми йдемо донизу, десь в тіні, а колись із спеками на горі і непросто. Але нам потрібно йти. І ми слідуючу пісню пропонуємо всім разом заспівати, але я хочу прочитати один текст із Писання. Це перше післання святого апостола Петра, 5 розділ, 7 текст. «Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас». Покладіть на нього. І інколи люди думають, ну чому на Ісуса? Ну, якби знайти якусь таку поважну людину, чому? Апостол Петро дає відповідь. Він піклується про вас, він понесе. Російський переклад каже, він не рознесе по всьому світі, а понесе, підтримає. Ось і, власне, чому покласти. Коли в душі твоїм зовсім немає спокою, слідуючу пісню пропонуємо, співаємо всі разом. Твоїй зовсім нема спокою, коли сумне обрати мій твоє лице, і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про все, а він як вірний друг весь смуток твій розвіє. Пішле душі твоїй радість і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй, а він як вірний друг весь смуток твій розвіє. Пішле душі твоїй радість і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твої. Немає іншого нікого в цілім світі, лиш він один усякий гріх може простить, і душу у крові святого заповіту він може чистою, як білий сніг, зробить. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй радість і спокій,
серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішли душі твоїй і радість, і спокій. І серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твої. О, він віддав коли життя своє за тебе, щоби сьогодні ти життя щасливе мав, і за любов оту проявлену до тебе, завжди ім'я його величне прославляв. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй радість і спокій. І серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй радість і спокій. І серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твої. І стане радісно тоді душі твої. Друзі, нагадуємо вам, що ми маємо номер телефону, який ви бачите на екрані. Будь ласка, пишіть. І вже приходять повідомлення. Сестра Галя, як завжди, привітала і написала, що вона бажає, щоб ми заспівали пісню «Край Палестина, земля благословена». Відомий гімн, який ми співаємо, але сестра Галя наступного разу буде група співати. Ми підготуємо і заспіваємо. І брат з Пенсильванії так само написав повідомлення, що вони в дорозі. Сім'єю слухають, співають. Хай Господь вас благословить. Ми дякуємо вам, що ви з нами. Слідуючий псалом, який ми пропонуємо заспівати, дуже глибокий псалом. Я думаю, що ми, християни, це розуміємо. Не завжди нам виходить так. Але ми це розуміємо. Здесь, на землі, ми тільки странники. Ви знаєте, якщо ми усвідомимо глибоко це так допомагає нам бути смиренними. Я пригадую зразу Авраам. Авраам – це приклад подорожнього. Уявляєте, жив собі, і Господь каже: Авраам, я хочу, щоб ти вийшов би. Куди? Я хочу, щоб ти вийшов би, зібрав би свою родину, сім'ю. Виходь. І не знає, куди йде. І вийшов, взяв щось з собою і пішов. І ви знаєте, це допомагає бути смиренними. Якщо ми розуміємо, ми тут, в хостях, невже я буду сваритися з тобою за це? Чи невже я буду так сильно журитися і плакати, як щось я там втратив? Та я подорожній. Скоро я прийду туди до неба. Там вже буде блаженство, там вже буде Господь, там вже буде все. І автор каже, приспів, там в небесах ангели поють, в синіх небесах родина нас ждет. Друзі, тримаємося за це. А все земне воно проходить. Так говорить Біблія, так нас вдохновляє і учить Біблія. Тому будьмо насправжні подорожніми, тримаємося за небесне більше, як за земне. Хай Господь благословить, браття. На земле мы только странники, и часто путь далекий ждет. Порою ноги от усталости болят, но в небе Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, все Родина нас ждет, там, в небесах, ангелы поют, в синих небесах.
встречаем здесь и снова куда-нибудь зовет. Увидимся у ног Спасителя Христа, ведь небе Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, в синих небесах Родина нас ждет. Там, в небесах, Родина нас ждет. Дороги дальние, дорогие друзья, расскажите людям всем, как велика любовь Спасителя Христа, что в небе Родина нас ждет. Там, в небесах, Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, в синих небесах Родина нас ждет. Повідомлення приходять, і я не знаю, не підписали. Якщо можете, підписуйте, кажіть ім'я, звідки ви. Дуже дякуємо Богу за вас, дорогі браті і сестри. Нехай Господь обільно благословить вас і ваші сім'ї. Я знаю, що це не тільки нам, а всі, хто слухає, всі, хто доєднався, це вам повідомлення від когось із наших братів і сестер. Тому хай Бог благословить слідуючу пісню, яку ми будемо співати разом. Так само відома дуже нам пісня, але автор, ми знаємо таке слово, предмет, такий глибокий-глибокий предмет – це любов. І автор каже у своїй пісні: «Марнота усе без любові, марнота, і усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться, лише вічна любов над усе». Тому пам'ятаємо про це. Друзі, ми собі так інколи звикаємо, любов, дай все, любові маючи, любові не маю, інколи ми так кажемо. Але що таке? Дивіться, як апостол Павло у гімні про любов розшифровує. Що ж це означає? Я маю любов або я не маю любові. Якщо я довго терплю, я маю любов. Якщо я лагідний, не заздрю, не чванюся, не гордий, не поводюся нечемно, не шукаю свого, не роздратовуюся, не гніваюся, не радію з несправедливості, а тішуся правдою, усе покриваю, усьому вірю, завжди надіюся, у все терплю. Любов ніколи не перестає. Так, як і автор сказав, і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. А любов така глибока, вічна. Тому дбаймо про це, дорога церква, брати, сестри, друзі, дбаймо, будьмо прикладом. Знаєте, як апостол вище говорив, що якщо я мовами і знання все маю, знаєте, у нас час не бракує різних роздумів, проповідей, розмов про це все не бракує, а от приклада бракує. Будьмо прикладом один для одного у любові. Хай благословить Господь, що ми були б такими щирими один до одного, і хай Бог нас у цьому благословить, браття. Як я людськими мовами тут, чи ангельськими розмовляю, а любові не маю, бубон гудячий, міття дзвінка. Марнота без любові усе, усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться. Лише вічна любов над усе,
марнота без любові усе. Усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться, лише вічна любов над усе. Як пророцтва у мене дар є, і всі таємниці я знаю, а любові не маю, то ніщо те знання все моє. Марнота без любові усе, усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться, лише вічна любов над усе. Марнота без любові усе, усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться, лише вічна любов над усе. Маєток роздам у ці дні, і тіло спалю занедбаю, а любові не маю, жоден пожиток з того мені. Марнота без любові усе, усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться, лише вічна любов над усе. Марнота без любові усе, усе без любові минеться, і віра, і надія зітреться, лише вічна любов над усе. Брат Вася Лазурко вітає усіх нас, дорога церква. І пише, що благословена передача. Бог багато нас ворушує через пісні. З нетерпіння чекаємо, коли зможемо всі разом зібратись у зібранні. Справді, то наша потреба, наша нужда. Хай Господь благословить, Він бачить, Він знає нас. Але чомусь так дозволив Він, чомусь так склалося умови, обставини в нашому житті, що маємо проходити так. І дуже добре, що маємо таке спілкування. Тому співаємо, підбадьоримо один одного, тримаємося один одного. І, браття, сестри, всі, хто з нами, можливо, хтось з ваших друзів ще не знає про цю передачу, будь ласка, діліться, пересилайте силку і разом співаємо. Це добре для нас, рівно так само, як і слава для нашого Господа. Серед цієї суєти всякої ми можемо знайти такий час в простий будній вечір і прославляти Господа. Зараз ми хочемо проспівати пісню. Я думаю, що це так само наша загальна така відома пісня, але такий глибочезний суть, така глибока-глибока суть. І перше, я хочу прочитати, це післання апостола Павла до Коринтян у першому розділі, перше післання, 18-й текст. «Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємося, сила Божа». Ось і, власне, про це пісня. Автор каже, не забуду ніколи той хрест. Хрест старий, хрест тяжкий. В нім прощення дарує Отець. Знаєте, інколи люди думають, та говоріть про щось приємне. Десь колись, 2000 років назад, іще й така історія така неприємна, ви про неї згадуєте, ще й співаєте. Не забуду ніколи той хрест. Хрест старий, хрест тяжкий, в нім прощення дарує Отець. Співаємо разом. На Голгофській горі я все бачу там хрест, він є символ страждання на рух, але люблю цей хрест, він мені дорогий, на нім спас за весь світ, постраждав, постраждав, не забуду ніколи той хрест, не старий. Хрест тяжкий, з ним прощення дарує Отець, мов би в серці я
ношу той хрест, хрест старий, хрест тяжкий, славний день я зміню на вінець. Дуже давній той хрест і забутий людьми, але лине до нього душа, Бог у жертву на нім свого сина віддав, за нас смерть на хресті він прийняв, він прийняв. Не забуду ніколи той хрест, хрест старий, хрест тяжкий, нім прощення дарує Отець. Мовби в серці я ношу той хрест, хрест старий, хрест тяжкий, славний день я зміню на вінець. Я все бачу той хрест, де Христос пролив кров, тож і я тут свій хрест понесу. А Спаситель мене дім свій вічний прийме, і вже вічно там з ним я буду. Не забуду ніколи той хрест, хрест старий, хрест тяжкий, нім прощення дарує Отець. Мов би в серці я ношу той хрест, хрест старий, хрест тяжкий, славний день я зміню на вінець. Брати і сестри, справді, тримаємося. Це так приємно, що ж земне життя наше нелегке, і Господь не обіцяв ніде, що нам буде надзвичайно легко. Ні, але вся наша надія туди. Вся наша надія туди, що вже, як ми пройдемо це земне життя, земну дорогу, то там зустрінемося з ним, і там блаженство. І це вже запевняв Ісус. Дякуємо, браті, сестри, хто з нами на зв'язку, брат Юра Левчук. Дякуємо за благословіння, дякуємо, що ми разом. І зараз слідуючу пісню ми хочемо співати, але я прочитаю повідомлення. Гарне повідомлення, так само ми бачимо завжди, брат Сергій і Тетяна з Ванкувера з нами, і написали гарне повідомлення. Слава Богу за время, которое мы живем и можем посвятить для Господа через пение вместе с вами. Мы поем, и сердце наполняется благодарностью и прощением в это нелегкое время для всех, чтобы мы все вместе могли достигнуть неба и войти в него. Еще одна гора, еще одна долина, еще один крутой над бездной перевал, еще немного слез и горечи полынной, и там Спаситель вечность обещал. Браття, чи не так? Правда ж? Тому хай Господь благословить. Пам'ятаємо, що для тих, хто сьогодні примирився, він знайшов час, він усвідомив, він вникав в своє життя, то це справді, це один з найблаженніших і щасливіших днів. А для тих, хто ще не в мирі, друзі, можливо, хтось із серед нас є, слухає нас, і немає дерзновіння до Господа, немає миру, спокою, я вірю, прийде судний день. Тоді збледніють з жаху люди, замовкне хор гучних пісень, і всюди скорбно і страшно буде. Це для тих, хто не в мирі з Господом. Біблія каже, що вони будуть кричати: «Гори, впадіть на нас, закрийте від того, хто гряде». Тому, друзі, дорожіть часом. У цей приємний час відкриваємо своє серце перед Господом, примиряємося з ним, просім пробачення, якщо потрібно, каємося, хай благословить Господь. Я вірю, прийде судний день, тоді зблідніють жаху люди, замовкне хор гучних пісень, і всюди скорбно й страшно буде, замовкне хор гучних пісень.
землю криє, погасне сонце, заснуть зорі, заграють сумно води моря, і вітер в темряві завиє, заграють сумно води моря, і вітер в темряві завиє. Ангели у труби, з могил устануть мертві люди, все змовкне раптом, заніміє, з могил устануть мертві люди, все змовкне судний день, і гірко плакатимуть люди, замовкне хор гучних пісень, і всюди скорбно й страшно буде, замовкне хор гучних пісень, всюди скорбно й страшно буде. Друзі, декілька повідомлень. Брат Саша Черевач, дякуємо, що ти з нами. І брат Саша написав: дякуємо Богові за чудові псалми, які збудовують наш дух. Справді, це ж і так і є, і так і має бути. Друзі, не тільки ж десь щось переживати за те, що збудовує наш дім, чи подвір'я, чи десь там ще щось, а про свій дух, а про свою душу, серед цього того ми маємо дбати так само. Брат Саша каже, що Полтавщина разом з нами слухає. Ну це хтось дуже ранній, рання пташка. Вітаємо і вас на Полтавщині, хай Господь благословить. Так само сестра Світлана із Норд-Каролайна. Вітаємо вас, сестра Світлана, що ви з нами. Так само слухайте і разом співаємо для Господа. Він достойний того. Ми знову співаємо відомий псалом. І знову автор якийсь такий акцент робить на любов. І справді, християнство – це і є щира, безкорисна, інколи розумом незрозуміла любов. Коли людина віддає себе для іншого. І від того отримує задоволення, коли вона жертвує, коли вона добра, забуваючи себе. Один автор такі гарні слова сказав, я хочу прочитати деякі з них. Дивіться, що багато речей є, але коли немає у тому, що ми маємо любові, воно все-таки стає якесь неправильне, непотрібне. Один автор каже, справедливість без любові робить людину жорстокою. Правда без любові робить людину критиканом. Ну, здавалося, правда, це ж такий хороший предмет. Але коли любові немає, можна наробити немало проблем. Розум або мудрість без любові робить людину хитрою. Це зовсім не християнство. Привітність виглядає непогано, але якщо без любові, воно робить людину лицемірною. Влада без любові робить людину жорстокою, тираном. Багатство без любові робить людину жадібною. Це не християнство. Бачите, яких багато предметів ми маємо, наче гарних, але от любові не маємо. І Біблія нас закликає, переживаймо, дбаймо про це, щоб через Святий Дух, Біблія каже, Він, Отець, Бог любов, вливає в наше серце любов. Тому хай Господь благословить. Чи то радість прийде, чи тривога, повторятиму знову і знову. Якщо серце відкрите для Бога, значить у серці любов. Радість прийде чи тривога, повторюю.
знову і знову. Якщо серце відкрите для Бога, значить в серці твоєму любов. Якщо серце відкрите для Бога, значить в серці твоєму любов. Ти живеш недаремно на світі, п'єш очима небесну блакить, і душа твоя радістю світить, і не світить уже, а горить. І душа твоя радістю світить, і не світить уже, а горить. Значить, шлях ти знайшов для спасіння, все це є наяву, а не в сні. І гріхи, наче листя осіннє, догоряють у полум'ї вні. І гріхи, наче листя осіннє, догоряють у полум'ї вні. Ти народжений вдруге, щоб жити, навертати до правди людей. І колосяться думи, як жито, про Ісуса, що знову гряде. І колосяться думи, як жито, про Ісуса, що знову гряде. Дуже скоро впаде йому в ноги, я слова ці повторюю знов. Якщо серце відкрите для Бога, значить в серці твоєму любов. Якщо серце відкрите для Бога, значить в серці твоєму любов. Ми продовжуємо далі. Друзі, якщо ви бачите номер телефона і у вас є таке бажання привітати, поділитися чимось добрим, чи то навіть переживанням своїм, ми будемо в кінці ще мати молитву, обов'язково за вас будемо молитися, якщо в вашому серці тривога, ви за щось переживаєте, це не дозволяє вам бути веселим, радісним, співати для Господа з відкритим серцем. Ми будемо молитися, бо так учить нас Господь. Сестра Катя Шевчик з Ауборн, Вашингтон, просить заспівати псалом. Стракаті, як дасть Господь, слідуючий раз підготує група і виконає цей псалом. Когда безбрежний рокот океана бросает, словно щепи кораблі, неся їх вдаль, навстречу урагану, я говорю, як слаб, безсилен син землі. Справді, це так і є, коли ми розуміємо, бо справді, невипробувана віра, то не віра. У кожного із нас приходять якісь бурі, і наш корабель кидає, і нас Господь випробовує, як ми ведемо тоді себе, бачимо, і ми бачимо, яка в нас віра є, і як ми любимо Господа, і які ми сильні. Бо коли все добре, тоді і ми добре. А коли нас десь починає бурлити щось, інколи ми дивуємося самі себе. Так воно і буває. Брат Юра Сан-Дієго так само передає вітання. Ми вітаємо навзаєм, брате, хай Господь благословить, що ви з нами. Ми зараз будемо співати псалом. Такий самий, це про наші відносини. Ми ж люди, які живемо і з сусідами, і в хаті, і з родичами, бачимося в церкві так само, і по роботі десь, і пересікаємося просто, якісь такі пересічні нас зустрічі бувають. І це все відносини. Хтось сказав таку крилату фразу, і я її запам'ятав чомусь, зараз хочу до цієї пісні сказати. Найбільше людей пропадає безвісті, коли переходять від слів до діла. Поговорили і обіцяємо, все, я буду так робити, пропали. Як кажуть, ні духу, ні слуху. Так буває і в нашому християнському житті. А це дуже негарно. І Біблія нас каже, якщо ти пообіцяв, дотримайся. Навіть якщо ти бачиш, що неправильно пообіцяв, тобі це на шкоду, тобі це дуже тяжко. Дотримайся, зроби. А тим більше, коли ми обіцяємо щось Богу. Це дуже важливо. Тому хай Господь нас благословить. І слідуючу пісню. Зачем серце обольщаєш своєю вірою ти себе?
За чим серце обольщаєш, своєй верой ти себя. Разве, братец, ты не знаешь, что без дел вера мертва? Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, о самом плохим быть. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть. Ты о бедных и о вдовах любишь часто говорить, но не знаешь к ним дороги, где их домичек стоит. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, о самом плохим быть. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть. Не хвались, братец, закона, ты не чувствуешь его. Если бедных и голодных ты отходишь далеко, какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть. Ты о вере всем внушаешь, о любви всем говоришь, о любви всем разглашаешь, о любви сам не стоишь. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, о самому плохим быть. Разве, братец, ты не знаешь, что без дел вера мертва, суетлива и пустая, и обманчива она? Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть. Какая польза человеку? О хорошем говорить, о хорошем поучать всех, а самому плохим быть.
Друзі, дякую, що, я думаю, що ми всі разом дуже дякуємо вам, що ви не тільки співаєте з нами, а що ви даєте про себе знати. І нам приємно. Дуже багато зараз повідомлень прийшло з Міннесоти. Просто вітання, благословіння для всіх нас. Я читаю. Сестра просить, чи можете заспівати псалом «На пол дороги в небо». Каже, там такі слова є. Відомий, гарний псалом. Буквально десь на нашому тижні хтось, якась група з нашої церкви співали в загальному служінні цю. Як дасть Господь слідуючий раз, ми замічуємо ці ваші побажання, дасть Бог заспіваємо. Дуже цікаве повідомлення прийшло. Так само брат, онук просить із Флориди. Каже, мій дідусь написав псалом. Ти мой Бог святой, я к тебе стремлюсь, ібо знаю, в тебе покой. У твоєй груді успокоюсь я, успокоїться серце моє. Відомий псалом, але я думаю, що це те покоління, яке дуже близько переживали Господа. Уявляєте, це ж не просто написалося, це з пережиття, такі слова, такий глибочезний, відомий нам псалом. Брат, онук, як дасть Господь на слідуючий раз, можливо, слідуючий десь раз, ми будемо ще мати такі ефіри, ми заспіваємо обов'язково цей псалом. Брат Павло з Кентакі просто благословляє нас. Сестра Ніна, ми ваше повідомлення так само отримали з Вашингтона. Приймаємо ваше благословення. І сестра Галина Парипа так само отримали ваше повідомлення. І просить сестра Галина, не залишайте цю програму, якщо тоді, як почнеться вже загальне служіння, дасть Господь, все це пройде, не залишайте. Сестра Галина, як дасть Бог, життя продовжиться, ми будемо продовжувати співати разом. І вже ми маємо таке благословення від братів, і ми будемо цей час тримати для того, щоб разом збиратися десь по такій географії широкій і за межами Сполучених Штатів разом робити цей великий хор і співати для Господа. Хай благословить Господь. А зараз співаємо пісню «Земля, земля» – це слово простоє, отображає всю Божу любов. О, земля, здесь на тілі Христовому була проліта священна кров. Земля, это слово простое, отображает всю Божью любовь. О, земля, здесь на теле Христова была пролита священная кровь. Земля, земля, создавая, Бог сам доволен тобой, а теперь Он тебя умоляет, покорись и покайся, земля. Ты не приняла Божьего Сына на древе Христа, за тебя Он просил, умирая, Отче, ты им прости за меня. Земля, земля, ведь тебя создавая, Бог был сам доволен тобой, а теперь Он тебя умоляет, покорись и покайся, земля. О, земля, покорись и покайся, на тебя Господь уж грядет, Он судить будет точно и ясно. Нечестивый и грешный народ. Земля, земля, ведь тебя создавая, Бог сам
сам доволен тобой. А теперь он тебя умоляет, покорись и покайся, земля, земля, земля. Осознавая, Бог был сам доволен тобой, а теперь он тебя умоляет, покорись и покайся, земля. Прийшли декілька повідомлень, я прочитаю них. Брат Женя Завалін має потребу в молитві. Брат Женя, обов'язково будемо мати молитву. Ми будемо благословляти вас і нести на руках молитви, як ми кажемо, до престола благодаті. Він завжди живий, щоб заступатись, щоб дати благодать своєчасно, каже апостол Павло в посланні до євреїв. Хай поможе вам Господь, брат Женя. Повідомлення прислали без підпису. Хтось дякує від стареньких, вони дякують, що ви маєте цю програму і співаєте такі пісні, вони нас вдохновляють. Дякуємо вам, не тільки вас, і нас так само вдохновляють ці пісні. Брат Микола і Галя Лаймон, дякуємо за молитву, що ви з нами, і ви не просто співаєте, і радієте, і ви молитеся за нас. Дякуємо вам за це. Брат Льоня Саган, дякуємо вам за повідомлення, що ви з нами. Хай Господь вас благословить там. Брат Віталік і Марійка Митрога, дякуємо і вам, що ви з нами, наші близькі, рідні, з ким служили Господу і йшли по цій дорозі разом. А зараз так сталося, що ви там, ми тут, але ми разом відчуваємо один одного і благословляємо. Зараз ми будемо співати пісню разом, таку пісню, життєву пісню, і я думаю, що не раз, не два ми це переживаємо. В сльозах приходжу я до тебе, всесильний, батько дорогий, о, пригорни мене до себе, дай радість ти душі моїй. Ти мені дозволяєш.
Твоє, нехай же буде Твоя воля, нехай, нехай, нехай душа моя співає, а серце рветься небеса. Ми продовжуємо наш ефір, нашу програму, яку ми назвали «Співайте разом з нами для слави Божої». Не забувайте, не просто дивимося, а разом співаємо. Це збудовує нас. Було одне побажання – мама. І ми ж не можемо відмовити для якоїсь мами, тим більше ця мама вже старенька, бабуся. І хтось написав з діток чи, може, з внуків. Це прохання нашої мами, яка завжди дивиться ваші передачі. І вона попросила таку пісню. Там, каже, є такі слова: «По пол дороги в небо. Ми з вами верст уже пройшли. Пусть мало в них тепла і нега. Зато тепер осталось по пол дороги в небо». Тому співаємо разом. Для вас, хай Господь вас, дорога мама, хто слухає завжди з нами, співаємо. Хай благословить вас Господь. Мы с вами столько верст уже прошли, хоть мало было в них тепла и неги, зато теперь осталось позади, по пол дороги в небо, по пол дороги в небо, по пол дороги в небо. Замедлили шаги, что в ком-то тает робкая надежда, а ведь у нас осталось впереди по пол дороги в небо, по пол дороги в небо, по пол дороги. Как страшно потерять кого-нибудь на пол дороги в небо, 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 на пол дороги в небо. Дай запачкать белые одежды. Осталось, может, несколько минут. Идти дорогой в небо, идти дорогой в небо, идти дорогой в небо. Идти дорогой в небо, идти дорогой.
Друзі, ми отримали також побажання, вітання із Мізурі. Bogun Family from Sedalia, Missouri. Так само прислали своє повідомлення, що вони дуже дякують, і вони раді з нами бути і бачити цей ефір. Тому хай Господь благословить і вас, друзі, там, в Седалії, Мізурі, в такому спокійному краю, що ви разом з нами співаєте. З Вашингтона брат Петро просить, щоб заспівали псалом «Ти знаєш, Боже, мої бажання», такий християнський гімн, який багато людей співає. Знаєте, брат Петро, я отримав ваше повідомлення, згадав, багато людей, коли мають якусь таку наперед задачу, і інколи йдуть і журяться, наспівують собі тихенько, «Ти знаєш, Боже, моє бажання». А буває і по-іншому. Один брат казав, а буває і по-іншому. Коли все складеться, вдасться, забуваємо про це, і подякувати, і десь допускаємо собі грішити, і вже, каже, тоді співається друга пісня, що «О, я грішник бідний, правда я такой». Тому що в нас так не було. «Ти знаєш, Боже, мої бажання, і Господь їх виповняє», бо Він каже, що Він дослуховується до бажання святих, праведних людей, чистих, якщо бажання на добро, Він дослуховується і Він виконує їх. Тому хай Господь благословить. Зараз я хочу прочитати текст з Біблії. Апостол Павло до Ефесян в Післанні, 2 розділі, 4, 5 текст. Дуже такий надзвичайно гарний текст. «Та Бог, багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, нас, бувши мертвих в гріхах, оживив разом з Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з них на небесних місцях в Ісусі Христі». Дорогі брати і сестри, ви уявляєте, які ж це величезні обітниці Господні. «І воскресив, і разом з Христом посадив на небесних місцях в Христі Ісусі». Це ще такий маленький якийсь період нам треба пройти по землі, але дуже уважно, дуже обережно пройти, а вже душа наша, дух, ми там, ми з Господом, ми в Христі, на небесних місцях. Просто ще нам потрібно пройти цю дорогу земну. Зараз ми будемо співати «Радість наповняє серце, як згадаю, про рідний край, що в небесах». Справді, нехай так буде в нашому житті. Живемо, казав один старенький дідусь, живи так, як то завтра прийде Господь, і тобі треба буде піднятися туди, до того блаженного краю. А працюй, плануй, піклуйся про сім'ю, про родину, про себе, так само, як то ти ще 100 років маєш жити. Не будь лежньом, не відкладай все, якось воно буде, а живім, працюймо, але нехай душа наша буде туди, браття. Наповняє серце, як згадаю, про рідний край, що в небесах, де розлук не буде, ні горя, ні плачу, з Ісусом вічно буду там. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе лину я. Там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Там у тому краї Ісус мене чекає, навік мене Він полюбив. Мені Він приготовив оселі вічні нові, вже скоро буде зустріч з Ним. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя.
яка то зустріч буде, що й не передати, не може розум це вмістить. Якщо ти, милий друже, цю зустріч хочеш мати, скоріш до Господа спіши. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе линуя. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе линуя. Там знайде спокій душа моя. Друзі, ми продовжуємо. І та мама, браття, дуже дякує вам за гарне виконання пісні «На полдорогі в небо». Мама дуже і дуже рада і благословляє всіх ваш і ваші сім'ї. Хай Господь благословить справді. Друзі, бачите, як інколи дуже мало треба, щоб зрадіти в Господі, щоб Дух нас зрадів. Просто стареньку, гарну, відому пісню заспівати, і Дух радіє. І для нас усіх теж приємно, бо казав колись проповідник один у нас в церкві, проповідував старший брат, і він казав, що благословенне життя – це не просто десь так, просто само собою приходить. То треба збирати, отак, як інколи, каже, ми підемо в ліс, з кошиком і ходимо, шукаємо гриби. Раз знайшов кошик. Так і благословіння. Зробив добре діло, благословили в кошик. Зробив добре діло, подякували в кошик. А потім і Господь благословляє життя. Це так. Такі принципи біблійні. Так Господь нас учить. Тому хай Бог благословить, що ми отак були б допомогою і радістю один для одного. А зараз я хочу прочитати текст із Євангелії, це апостол Петро у другому посланні, і на цю тему ми заспіваємо разом ще пісню. 2 Петра 3:11. Оскільки ж все це отак знищиться, там про останній Господній день мова йде, апостол Петро про це пише і каже, оскільки ж все це отак знищиться, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам? Апостол запитує нас. Котрі чекають і прискорюють прихід Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Але ми, згідно його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтеся стати перед ним незаплямованими і бездоганними у мирі. Благослови нас, Господи, усіх, що ми були б такі уважними до самих себе, до своєї душі, до свого життя. І приклали всі старання і зусиллями, щоб бути перед Богом не заплямованим, не з гріхами, а святими, чистими, бо день Господній наближається. І ми співаємо, як прийде Господь у славі, чи готовий ти будеш. Прийде Господь у славі, чи готовий ти будеш? Осі ходиш ти в темряві, і в гріхах усе живеш. Подивися на Голгофу, як він тяжко там страждав. За тебе, милий друже, щоби ти спасіння мав. О, нещасний ти не знаєш, скоро вже Христос прийде. Він і праведних, і грішних, всіх неждано тут знайде. Він розкриє вічну книгу, перегляне її сам, і довідається з неї, чи записаний ти там.
як будеш непокірним, він у царство не прийме. Скаже діть вогонь прокляті, там не буде каяття. Вічно будеш там ридати, проклинай своє життя. Подивися на Голгофу, як він тяжко там страждав. Тож за тебе, милий друже, щоби ти спасіння. Друзі, ми співали цей псалом, і Господь говорить до нас і далі через псалом. І те слово, що ми прочитали, апостол нам казав, що ми були б уважними до себе, до свого святого життя. Але ще є інша річ. Коли ми святі, коли в нас все добре, ми стараємося, уважні до того. І ми зараз хочемо заспівати наступний псалом. І він говорить про те, що як ти працюєш у Божому винограднику. Коли ми святі, будьмо і посвячені для Господа, будемо старані у Його винограднику, бо це дуже важливо. І дуже багато в Біблії, просто маса таких місць, де Господь нам наголошує і нагадує, що будьте усердними, духом палайте, горіть, не просто так, нехотя, про людське око, бо так потрібно палати духом. Це ж таке блаженство, догоджати Йому, царю царів, тим більше, це ж не просто, Він віддав своє життя за нас. І ця любов нехай буде зворотня до Нього. Господи, ми посвячені Тобі. Ось, ми співаємо ще один такий відомий псалом. Чи усе Ти поклав на Господній вівтар? Ось, Господи, моє життя, мої фінанси, моє здоров'я, моя юність, Господи, воно не моє. Бо якби не Твоя любов і благодать, гріх би мене нищив би і забрав би це все. Я посвячу його Тобі. Хилиться вже до ночі день. Ось наступає судний час. Скоро спитає Бог тебе. І мене так само. Як працював ти для мене? Що скажеш ти тоді? Що скажеш ти тоді? Хилиться вже до ночі день, ось наступає судний час. Скоро спитає Бог тебе, як працював ти для мене, що скажеш ти тоді, що скажеш ти тоді, друже, чи завжди ти йшов за відкупителем Христом. Ідучи в долині сліз, без нарікання крест і ніс. Що скажеш ти тоді? Що скажеш ти тоді? Друже, чи ти спішив завжди сіяти радість і любов? Брату руку простягну, знову на ближнього забув. Що скажеш ти тоді? Що скажеш ти тоді? Кличе сьогодні Бог тебе, спокій, спасіння всім дає. О, не відкинь його ти дар, він є твій Бог і всього цар. Вибрати його путь, що може більшим будь. Вибрати його путь, що може більшим. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Ось так скоренько пробіг час.
І ми дуже дякуємо, що наш старший служитель, брат Віктор, дякуємо, що ви з нами прийшли. Ми зараз ще будемо молитися. Ми казали, що в кінці будемо мати молитву, як завжди. І всі, хто був з нами, каже Біблія, той, хто радіє, нехай співає, а хто сумує, нехай молиться. Брат Женя Завалін, ми зараз згадаємо у вас, про вас в молитві. Брат Віктор, ще декілька повідомлень було. Ви ж тільки не закінчите цю програму, як відкриється церква, і будуть хори, і буде все. Співайте. Давайте відповідь, давайте слово, що будемо продовжувати старатися, напевно. Як дасть Бог життя, то чому ні? Як це угодно Господу, і йому приємне це. Ми за, як старші браття благословляють. То. Перед молитвою я хотів би звернутися до всіх слухачів сьогодні. Хай вас Бог благословить. Я теж радий і слухаю також пісні. Вони наповнені благодаттю Божою. І ми відчуваємо, і не раз в наших зібраннях ми плачемо, коли ми чуємо пісні, а деколи ми молимося після того, як ми чуємо пісні. Пісні, хай Бог благословить. Ну, одне, я хотів би, дорогі слухачі, собі і вам прочитати Слово Боже і нагадати. Коли Христос був на землі, Він молився до свого Отця і казав, «Отче, не прошу, щоб ти взяв їх із міра, но щоб сохранили їх від зла». Дорогі слухачі, я і ти, сьогодні такий час ми переживаємо. Тяжкий час, ми не чекали такого часу. Ми не чекали, що буде зараз. І кожний день, можна сказати, навіть в день рано може бути одне, а вечором може бути друге. І тому я прочитаю Боже Слово, Слово Боже каже, «Не любіть міра, ні того, що в мірі. Хто любить мір, в тому нет любви очей». Хай не зворушить тебе, дорогий слухачу, це становище, яке сьогодні в нас є. Не знаємо, що буде завтра. Мені нагадується, великий муж Даниїл, який опинився один, далеко від своєї землі. Не написано, що батьки були разом з ним. Були юнаки. Даниїл один з них. І він положив в серці своєму не занечищувати себе, своє життя їжею царською. І кажеться, таке не дуже велике, але в серці своєму положив боятися Бога та робити то, яке вгодне в очах його. Знаючи від своїх батьків, а може від священників, де він був в цій країні у своїй, і положив серце. Щоб не було, я буду просити, я буду старатися. Дорогі друзі, в цей час не заночищуйся від цього світу. Господь нас бачить. Господь бачить тебе сьогодні і мене. Хай благословить нас Господь. Господь сильний спасти. Боже Слово каже, не любіть міра, ні того, що в мірі. Хто любить мір, в том нет любви очей. Хай не зворушить тебе ці ситуації, які сьогодні ми маємо. Тримайся Господа, люби Господа, і Господь тебе ніколи не залишить. Слухай Слово Боже. Я не раз привожу місце Святого Письма в церкві. Слухай Бога, і прийде година і час в твоєму житті. Тебе, дорогий слухачу, Бог буде слухати. Покличеш до Нього, і Він подасть свою поміч. Давайте звершимо молитву, помолимося, попросимо благословення Господнього. Дорогий наш Господи, ми дякуємо Тобі за цю добру нагоду, яку маємо сьогодні потрудитися для Тебе. Кожний тим талантом, який нам дав, Господи, кому дав розказувати вірші, кому дав талант проповідувати, кому служити, кому добрі діла робити, Господи. Може, бесіду провести біля ліжка хворого. І зараз брат Женя нуждається в тому, щоб ти поміг йому. Поможи йому, Господи. Ти знаєш, де він знаходиться, яка в нього потреба, яка нужда, Господи. Ти одного разу сказав до великого царя Єзекії, я побачив сльози твої, молитву твою почув. Господи, почуй молитву нашу сьогодні. Ми також просимо за це місце, за це країну, де ми проживаємо, Господи. Нам таке велике бажання зібратися разом і прославити ім'я Твоє. Благослови. Також ці пісні, які сьогодні лунали, Господи, тут на цьому місці, хай вони приведуть нас, Господи, до такого бажання служити Тобі там, де ми можемо. Може нашим сусідам сказати слово Твоє, заспівати пісню, і вони прислуховуються до того, Боже. Хай буде прославлене ім'я Твоє, ми Тобі за все приносимо подяку, і славу Тобі склонаємо, і просимо, не лиши нас, Господі. Може зараз слухач,
який слухає сьогодні це служіння, звертається до тебе в молитві, біда яка, потреба, тривога, почуй молитву, Господі, там, де він знаходиться, подай твою поміч, і хай прославлене буде ім'я твоє. В житті кожного християнина слава тобі за все хай буде. Лунає тобі подяка, вічний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми зараз заспіваємо ще одну пісню, але, брат Віктор, дякуємо за хай слова благословення, підтримки. І вас, справді, дорогі друзі, брати та сестри, і організатори, я дуже радий, що сьогодні звучать християнські пісні, прості пісні, брати та сестри, в ті пісні, з якими ми виросли разом. Ми виховувалися з тими піснями, вони будували нас. І хай вас Бог грязно благословить. Бажаю всім благословення. Хай Бог благословить вас. Дякую, брат Віктор. Ми заспіваємо ще останню пісню, і це така пісня, заклик. Нехай з цією піснею ми підемо на наші будні дні, робочі дні. І я згадав ще одне свідчення. Я після цього прочитаю два куплета із цього псалма. Це такий хороший заклик. «Не умолкай, моя душа, а пой, хоч трудно петь тебе средь бури злой. Он слышит песнь твою, не унывай, он сам ведет тебя в небесный край». Лукавый шепчет, для кого поешь? Ты согрешил, за это ты умрешь. Да, я умру, но с песней на устах. Прощен мой грех, я буду в небесах. Я пам'ятаю, це з нашої родини декілька десятків років тому назад. У одній сім'ї залишилися маленькі дітки, а тато їхній помер. І мама дуже журилася, бо то було надзвичайно тяжке життя, ще той час, радянський час, і з татом то нелегко був час. А без тата це взагалі маленькі діти, і мама сама лишилася, і дуже переживала багато. І на одній молитві, от цікаво так Господь сказав, дав їй таку хорошу пораду. Коли приходить до твого серця печаль, стурбованість, співай пісню, як Бог лілію так любить, то невже ж тебе забудеть? Пам'ятайте всі цю псалом. І ця наша бабуся, баба Анна, каже, це мене виручало. Я дуже співала. Я, коли приходила такий час відчаю, я сльозами на очах, я співала цю пісню. Як Бог лілію так любить, то невже ж тебе забуде? Співаймо, друзі, нехай Господь благословить. Час непевний, час непростий. І браття нам підказують, що вийшов закон, нове повідомлення, що будуть знову обмеження, карантин, закриватися церкви. Хто його знає, наскільки воно це все буде і як воно буде, але браття роздумовують, міркують, як правильно, як. Пам'ятаємо, Господь з нами. Господь бачить, його пильне око над нами. Хто дає, Господь з нами. Пам'ятай, не умолкай, душа моя. Коли ми просто живемо, працюємо, співаємо, це звеселює, це надихає, це підбадьорює. З піснею по житті. Так буде краще, так буде легше. Один за одним переживаємо, тримаємося, любімо, благословляємо один одного, і так нам буде легше. І навіть цей час, я вірю, що він пройде, обов'язково ми будемо всі разом. Але цей нелегкий час ми підтримували один одного. Не умолкай, душа моя, а пой. Хочу я петь о Господе моем, Он душу спас, ведет меня в свой дом. Он посылает силу мне свою, вот потому о нем всегда пою. Не умолкай, моя душа, опой, хоть трудно петь тебе средь бури злой. Он слышит песнь твою, не унывай, Он сам ведет тебя в небесный край. Не умолкай, моя душа, опой, хоть трудно петь тебе средь бури злой. Он слышит песнь твою, не унывай, Он сам ведет тебя в небесный край. Лукавый шепчет, для кого поешь, Ты согрешил, за это ты умрешь. Да, я умру, но с песней на устах, Прощен мой грех, я буду в небесах. Не умолкай, моя душа, опой, Хоть трудно петь,
средь бури злой, Он слышит песнь твою, не унывай, Он сам ведет тебя в небесный край. Не умолкай, моя душа, а пой, Хоть трудно петь тебе средь бури злой, Он слышит песнь твою, не унывай, Он сам ведет тебя в небесный край. Друзья, давайте вместе воспоем Молебный Богу нашему псалом За жертву Сына Божия Христа За кровь пролитую за нас креста. Не умолкай, моя душа, а пой, Хоть трудно петь тебе средь бури злой, Он слышит песнь твою, не унывай, Он сам ведет тебя в небесный край. Не умолкай, моя душа, а пой, Хоть трудно петь тебе средь бури злой, Он слышит песнь твою, не унывай, Он сам ведет тебя в небесный край. Сердечно хочу подякувати усім нам, що ми були разом і співали. І хочу подякувати братам, брат Віталій, брат Костя, брат Саша, брат Павло, сестра Наташа і брат Володя були разом з нами. Тому хай Господь благословить і вас, і нас. Браття, скажіть ще ви. Слава Богу, брати і сестри, слухачі, глядачі. Вже трошки голос присів, втомилися, але нічого. Ще мені 15 років колись подарили таку відкритку. І там такі були слова, ти должен петь, во що би то ні стало. І знаєте, я вже довгий час з братами маю можливість трудитися для слави Божої. І це є приємно. І це не просто наші голоса, не просто ми співаємо. Хочеться, щоб через наші пісні, через наші ці слова, через музику Святий Дух робив свою працю в серцях людей. Тому нехай вас Бог благословить. І в вашому житті, кому тяжко, кому зараз радісно, Уповайте на Господа, і Він вас не оставить, і нас також. Да прославиться ім'я в нашому житті. Йому слава. Залишайтесь з Богом.